Черговий раз добрий день, Україна. Ми зараз під'їхали вже до посольства Великої Британії. Будемо передавати листа щодо наявності політичних репресій в Україні на даний час вельмишановному послу Великої Британії. Зараз будемо дзвонити і передавати. Доброго дня. Ми під'їхали, ми активісти руху виживання. Доброго дня. Група активістів руху визволення. Ми приїхали, щоб передати листа вельми шановному послу Великої Британії щодо наявності політичних репресій і політв'язнів в Україні на даний час. Як це можна зробити? Дякую, чекаю. Ось, будь ласка, прийміть лист, він підписаний лідером нашого руху. До докладення фотографій людей, які були викрадені і відвезені в Маріуполь. Ми просто ці факти доводимо до доброго посла і уряду Великої Британії. Дякую. Щиро дякую. До побачення. До побачення. Слава Україні! Героям слава! Я прошу, просто...